18 року звернувся на ім'я Алєксєєва І.Ю. із своїм запитом. Безпідставно, не отримавши інформації по суті запиту від Одеської міської ради, її виконавчого комітету, був змушений звертатися з позовом до суду. Постановою Охтирського міського суду у справі під номером від 29.09.18, яка набрала законної сили 18.10.17 року, дії відповідача виконавчого комітету Охтирської міської ради щодо ненадання мені повної інформації на запит від 20.07.18 визнані протиправними, а також вказаною постановою суду виконком Охтирської міської ради зобов'язаний на запит від 20.07 надати мені достовірну та повну інформацію відповідно до вимог закону України. Але постанова суду і до теперішнього часу знову Охтирською міськрадою, її виконавчим комітетом, його посадовими особами через їхні протиправні дії та ігнорування закону України про доступ до публічної інформації не виконана. Від того повної, точної та достовірної інформації на мій запит з 20.07.18 і до теперішнього часу мені не надано. Вбачаючи своїми цинічними діями юрист Фурманов О.В. намагається приховати протиправні дії виконавчого комітету міськради щодо виконання закону України про реабілітацію жертв політичних репресій на Україні, хоча саме Фурманов О.В. відповідно до положення про юридичний відділ та своїх обов'язків відповідає за забезпечення виконання Конституції та законів України в Охтирській міськраді, її виконкомі та дотримання їх посадовими особами. Крім того, під час спроби отримання інформації від Охтирської міськради її виконкому мені став відомий факт, що начальник управління соцзахисту населення Сідейні КО незаконно на протязі 17 років ігнорує виконання закону України про жертви нацистських переслідувань стосовно мешканців міста Охтирка та як громадян України, які в період Великої Вітчизняної війни були насильно вивезені з території Української Республіки, колишнього Радянського Союзу, при цьому безпротиправно стверджуючи, що на обліку хоча в той самий час громадська організація, яка надає допомогу 15, Тетяна Григорівна, ви пропустили один рядочок, будь ласка. Де? Що на обліку в ОСЗН не перебуває. А, я вбачаюся. Ага. Протиправно стверджуючи, що на обліку, хоча б особи, які ОСЗН мають статус жертв нацистських переслідувань, не перебувають. Що через свою протиправну бездіяльність начальник управління Сідейні позбавила. Знову пропустили рядок, вибачте, будь ласка. І ще один. Ну так там вказується, що громадська організація надає допомогу 15 таким особам. Що, пропустимо? Так. Надає допомогу 15 таким особам, що вбачаю, що через свою протиправну бездіяльність начальник управління Сідельні позбавила громадян України, мешканців міста Охтирка, права отримувати державні пільги та соціальні гарантії відповідно до вказаного закону України, яка надала їм держава Україна. 13.09.18 року під час засідання я проінформував громадську раду, ну не перестроїли, перестаньте, будь ласка, яка діє при виконавчому комітеті Охтирської міської ради про факти невиконання та незабезпечення виконання Конституції та законів України, про доступ до публічної інформації, про реабілітацію жертв політичних репресій на Україні, про жертви нацистських переслідувань посадовими особами виконкому міськради, в тому числі Фурмановим та Сідейним. Тому, керуючись статтею 3.8.40 Конституції України, статтею 5.15.19 Закону України про звернення громадян, статті 14 Закону України про доступ до
Закону України про жертви нацистських переслідувань, Закону України про реабілітацію жертв політичних репресій на Україні, прошу вас в зв'язку із суспільною важливістю та значимістю фактів порушення прав мешканців міста Алтірка, які в період Великої Вітчизняної війни були насильно вивезені з території Української РСР, колишнього Радянського Союзу, до місць примусового тримання через бездіяльність та ігнорування сидельник Фурмановим законів України про реабілітацію жертв політичних репресій на Україні, про жертви нацистських переслідувань, негайно внести до порядку денного та розглянути на позачерговому засіданні громадської ради мою заяву за участю сидельник Фурманова, запросивши мене на її розгляд, письмово попередивши мене про дату, час і місце розгляду. Так, і сьогодні я приймала теж заяву голові громадської ради при виконавчому комітеті Київської міської ради і далі. Заява. Керуючись статтею 3.8.40 Конституції України, статтею 5, 15, 18, 19, 20 Закону України про звернення громадян, прошу вас на скарзі від 3.11.17 року до громадської ради при виконавчому комітеті Отиської міської ради помилково вказана заява. Вважати моє звернення скаргою, тим більше, що в вказаній скарзі мова йде про порушення прав громадян, умисними діями посадових осіб у виконкому міській ради Сідельник Фурманова. Надати мені прізвище, ім'я, по батькові, члена громадської ради при виконавчому комітеті Алтирської міської ради, який проводив перевірку фактів порушень, які вказані в моїй скарзі від 3.11.17 року. Для об'єктивного та неупередженого розгляду моєї скарги від 3.11, а також з метою незатягування її розгляду, надати мені матеріали перевірки фактів порушень прав громадян умисними діями посадових осіб виконавчої міськради Сідельник Фурмановим, які вказані в моїй скарзі. Конкретну відповідь на мою заяву надати до сформульованих в заяві питань повно, конкретно, своєчасно та направити на вказану поштову адресу. Можна я скажу? Я свою думку скажу. Це ви ж писали, я так розумію, заявку, так? Я до вас звертаюся, ви писали? Мені в статті ніяк, я не бачу. Ні, я просто... Ну ви ж знаєте, що це написали. І так відповідь. А я вам не довжу ніякої відповіді давати. Ви їх розглядали, що розглядали. А ви свої капризи вдома там показуєте. Ні, капризи ви там... Це ви показуєте пока. Вопрос простой, вам задан вопрос. Баса, не грубіть. Ви мені тут не розкажете, що мені робити, хорошо? Так, давайте коректно вести по відношенню до вас. Дивіться, слухайте. От кінці, наприкінці тут є таке питання, я не зрозумів трішки, чи заявник щось неправильно написав. Послухайте уважно. В зв'язку з суспільною важливістю та значимістю фактів порушення прав мешканців міста України, які в період Великої Вітчизняної війни були насильно, тут є виділене питання, насильно вивезені з території Української РСР, порушення РСР до місць примусового тримання через бездіяльність та ігнорування сидельних і формування. Виникає така, ну, через бездіяльність. Я не проти того, що це питання підіймається, я взагалі за. Не то, що проти, а за те, що питання це піднімається. Але воно підіймається якимось чином, що з тексту, якщо я вам вичитав, виходить з тексту, що тільки завдяки бездіяльності сидельників і Фурманова цих людей вивезли. Так, і ще одне. Мені не сподобалось, коли Тетяна Григорьовна надала мені почитати, просто ознайомитись з цим. Тут пишеться от, заява. Керуючись там статтю, посилаючись на ті певні статті Закону України, Конституції України. І перший, пункт перший, на скарзі від 3.11.2017 Громадської ради при виконавчому комітеті Київської міської ради помилково вказана заява. І знову пишете заяву.
Это форма силы. Вы хотите ответ услыхать? Я сами себе расскажу. И пишите друге, надати мені, члена громадської ради, при виконавчому керівництві. Що значить надати мені, члена громадської ради? Ви пропустили опять там, ви ж обычно читаєте через раз. Ні. Там написано ПІП. Це, якщо до вас невідомо, то є прізвище, ім'я та по батькові. Якщо для вас та абревіатура не знайома, я читаю формулювання ваше. Надати. Ви читаєте повністю. Ми нікому не зобов'язані надавати. Ми ознайомились з вашою скаргою чи заявою. Я не знаю, ви самі определіться, з чим, що це було. Але я вважаю, це моя особиста думка, як вирішать члени громадської ради, так і буде. Ми все-таки дивляємося, до речі, можна при виконавчому комітеті Охтирської міської ради, нагадую просто всім. І ми не прийшли, бо відбулися судові засідання. Людина добилася певних дій від суду і вимог від суду до виконавчого комітету Охтирської міської ради. То що ця заява просто сама по собі несе? Нашу співучасть в цій справі, чи от хотілося б почути вашу думку, що ми піднялися з цим питанням і вас підтримали, чи що ви хотіли цієї заяви? Бо бачите, багато просто недоречностей, самі заяви звучить, я вам тільки що їх озвучу. Я не юрист, але прочитав, так і прочитав. Якщо ви звертаєте увагу пропустити пів, я прочитаю ще раз. На скарзі від 03.11.2017 до громадської ради до виконавчого комітету Охтирської міської ради, помилково вказана заява, вважати моє звернення скаргою. Тим більш, що в вказаній скарзі мова йде про порушення прав громадян, умисними діями посадових осіб виконком міської ради сідельних форм. Якщо посадові особи міської ради вчинили умисні дії, то ми не розглядаємо, це вже кримінальне правопорушення, і ми не вирішуємо таких питань на громадській раді взагалі. Якщо я помиляюсь, поправте мене, можливо, я помиляюсь. Друге питання, ви ставите вимогу до громадської ради, що взагалі не припустимо. Надати мені і члена громадської ради при виконавчому комітеті Одеської міської ради, який проводив перевірку фактів порушення, які вказані в моїй скарзі. Немає таких повноважень членів громадської ради, тим паче голови громадської ради. Я можу вам дати, це достовірно точно, достеменно точно говоримо про це, тому що відповідно до положення голова громадської ради не має права проводити перевірки якихось посадових осіб з тих чи інших питань. І тим паче виносити якісь висновки про правопорушення там, і таке інше, фактів порушення. Якщо ви виносите питання, ще раз звертаюся до того, щоб підтримати ваші дії та ваші спонукання стосовно там, тих чи інших питань, це інша справа. Так можна розглядати, ну, це моє. Можна я додати свою інформацію до членів громадської ради? Значить, коли я займала перший раз цю заяву, ну, хай вона буде звучати скаргою, я не пожаліла свого часу, я цілий тиждень ходила по всім організаціям, інстанціям, по кабінетам і вивчала суть цього питання, що це таке і чим його їдять. Тому що, ви знаєте, наскільки мені самі було цікаво, громадські організації, яку при районній бібліотеці Андонова є там Ольга Миколаївна, ми з нею 3 години спілкувалися по цьому питанню, наскільки мені цікаво було про це все узнати. Тут вказано в скарзі, що таких немає осіб, да? І слів там начальника управління сідельних. Ця організація громадська виграла грант німецького фонду, і вони займалися виявленням цих осіб по району, а також і по місту. Хоча це організація, ну, як сказати, району. Значить, таких людей 10 днів це було тому, на той момент було 17 осіб. І це ще не остаточна кількість цих осіб. Значить, ці люди похилого віку, як вони їх виявляли, вона каже, на подив, не то, що ми, була стаття в Роксолані про цих людей, про це, що виявляються такі особи. І цей фонд, ну не то, що там якусь то допомогу матеріальну буде виділяти чи що, просто ці люди, громадські діячі, учасники, громадської організації
виявляє таких людей, ідуть додому з ними поспілкуватися, просто провідати. І для цілей, щоб накрити там якийсь той стіл, ласощі прикупити, під ці цілі виділяються якісь кошти, невеликі кошти. Люди, напевно, мабуть, думали, що там знову виділяються якісь кошти. І, ну, вона казала, що приходили, требували, перевіряли. Але це просто, як би сказати, не ініціатива. Я дуже вдячна їй, я про це казала, що вони такою роботою займаються. І ця робота продовжується, люди такі виявляються. І саме головне, і виходячи з цієї заяви, що порушуються права цих людей, це, м'яко сказати, ну не так, може там десь є якісь нюанси, але їх треба виясняти. Всі ці люди мають статус учасника війни. Вони користуються цими льготами, які є по закону. І якщо поміняти їм статус на жертв політичних репресій, процент оцих цих пільг не міняється. Не міняється, те ж саме буде. А? Більше. Більше навіть буде, то я не знаю. Більше. Мені сказали, що знавали, так? Ну, видите, ви добавляєте. Я цього навіть не знала. І вона говорить, що постанови ці люди похилого віку, вони цим займатися не будуть. Вони лежачі, не виходять із кімнати. Вони дуже раді, каже, ви не можете представити, як ці люди дуже раді, що до них хтось прийшов. Вони одні лежать в кімнаті. Діти їх, каже, оце їх дітей просто трошки простимулювало, оце що. Їм стало відомо, що це таких ось проводяться такі заходи. Вони думали, що може діти гроші, які поэтому діти кинулись, почали цікавитись, знаходити нас, телефонувати і поставити на облік таку чи іншу особу. Саме каже проявляти ініціативу і ходити по дворах. Нам там казали, що десь він там проживає, все, ну каже, пішли, ми хотіли, але люди не відкривають. Приміщення не запрошують, тому що зараз вже, ну як, практикується, чи, ну є такі випадки, що коли мошенничество, ну користуються люди негарні такими речами. Що я ще хотіла сказати? Ну це ми так поспілкувалися і є. Була я у начальника відділу. Значить, розмовляли ми з ним на цю тему. Я вивчила два закони ці про реабілітацію і про жертви. Дійсно там, і я підтримую. Мені дуже теж не хотілося, що мені треба подати заяву. Але вибачте, чинним законодавством передбачено звернутися, надати заяву, і до заяви там ще купу документів треба, справок, довідок, з архіва, все. Все це потрібно надати, щоб поміняти цей статус. А тепер висновки робіть самі. Потрібно це, ну, то є сама людина або довірена особа, або довірена особа по довіреності може це виконувати. Але діти цього, каже, вони не хочуть цього робити. Тому що діти проживають у других містах, їм ніколи. А може немає їх довідки? Може, коли немає. Ви знаєте, це кожен вирішує сам для себе, я так це зрозуміла. Ну, а тоді, коли така ситуація, що воно нічого не міняє, якщо навіть і менше, смисл. Тобто, Катерина Олександрівна сказала, будь ласка, будуть заяви, ми готові, і надані документи, ми готові, питання, проблеми немає ніякої. Так, а чому тут проблема? Ну, не знаю, в даному випадку, може, по... Не сказано, що хочеться. Що, так? Ну, присутній у нас заявник. Будь ласка, я дамо слово, будь ласка, якщо у вас є бажання з нами розмовляти. Так давайте мне тогда Илай, вы же сейчас видите, мы целые три часа просидели, у нас разговор был у вас, как я понял, серьезный. А для нас времени не хватило. Ну конечно, я понимаю. Я тут могу подойти, да? Можно, да?
Вважаю на громадські ради. Ви ж не голосували, Ірина. Я розумію, що спеціально ваше управління поставило це в різні, щоб приймати рішення. Я, звісно, розумію. Для чоловіка, який возглавляв довго тут цю раду, Моисеенко, я вам поясняю, що то, що я сьогодні написав, називається заява. Если вам это не знакомо вообще дело производства, я вам расскажу, что речь идет о замене, не задал вопрос, я прошу прощения, не перебивайте. Если вы не забыли, ваш сосед тут не задал, приедите всем, задал вопрос. Если вы против, я не буду. Нет, скажите, как раз скажите. Я тогда, извините, за ваш коллегу свою отдергивать, вы же не ладите. Я никого не дергаю. Я попрошу, вы его отдергите, чтобы прозвучало правильно. Я рад, что у нас самые активные это общественные организации такие, не Чернобыльцы, не ветераны, там, не участники боевых действий, а совсем нейтральные. Ваша мирная организация, это как, да, обязательно, да, это рад. Вот самое активное, я сегодня смотрю, просто я первое так слышу, очень активничаю, вам явно нужно вернуться на свое место. Следующее, то, что я здесь попросил в рамках закона, да, есть такая форма, обратился, прошу на даты и прочее. Значит, я знаю о том, что мне, так насколько известно, юристы тут должны быть, вы должны их приглашать, и на это право Громадская Рада имеет, что и можно, я тоже учил ваш документ, тут написано, для чего вы будете уровни, ваши права и все остальное. Для действия громадского контроля за деньги выконавшего комитета. То есть для вас, надеюсь, это уже какой срок тут сидите, вы должны это четко понимать. Так вот, все, что касается розыска, то ЕПМ-ная процедура розыска любой скаре. Так вот, согласно с этим, вы должны были изучить те факты. Если я факты указал какие-то незаконные, да, которые не соответствуют действительности, вот тогда вы должны сказать сегодня, что на сегодняшний день, да, те факты, которые указали, они не имеют места вы. А то, что у каждого человека есть свое мнение по любому вопросу, которое является и задевает в данном случае его лично, потому что речь идет о моей матушке, поэтому я считаю, я правильно обратился, я обратился по ходу ту организацию, которая должна стоять на захисте прав мешканцев места, громады места. Да? Поэтому с этим как бы я заканчиваю. Я хочу сказать следующее, что на сегодняшний день даже вот вашей полемики не прозвучало. Забота о том, что действительно закон не исполняется. И тех, кто сегодня, как сказал Татьяна Львовна, несколько перевернул. Почему-то я знаю, что Антоненко Ольга Николаевна должна была сюда прийти, вы обещали ее пригласить, чтобы она довела до всех доведомо Громадской Рады, что действительно происходит в этой общественной организации и почему Громадская организация на деньги немецких промышленников помогает людям, которые имеют статус жертв нацистских преследований, а органы самоуправления, в данном случае выконком, в своем официальном листе пишет, что таких людей, которые имеют статус, не существует. Вот, и новые не переговоры. То есть первое. По-друге, чтобы вам было понятно, в данном случае участник войны, ветеран войны и прочие боевые действия, там это много разное, там это задевает. Видно, что вы с этим не знакомы. Я с Мусиком особенно обращаюсь, господин Моисеенко, да? Потому что ваша организация на более мирно этим не занимается. Те, кто что-то потерял и прошел, они как бы в этом быстрее соображают, к сожалению, их заставляет судьба. Так вот, я вам хочу сказать, что 17 лет назад, когда вышел этот закон, он был нужный, своевременный, и Зоокомитет, когда его сочинил и выдал его в жизнь, то 17 лет назад все эти, как сейчас говорят, маломобильные и немобильные, они с этими сами ходили, бегали и все делали. Да? То есть для чего-то этот закон принимался. Но никак не для того, как наверное, чтобы там что-то дети поимели и прочее, прочее. Мне нужно вам рассказать, если уже какие глубоко, как мы. Давайте вспомним, как ветераны войны получали там эти разные дефициты. Да? Вот в ваше время, когда вы возглавляли в том числе торгового промышленного бытового предприятия военкор. Да? Давайте это будем вспоминать. Поэтому что делает человек, который имеет на это право? Это его право. Согласитесь с этим, да? И ковырять это не надо. Другое хочу сказать. Что общественная организация, которая как бы должна опекаться проблемами граждан, которые имеют на это право, имеют статус соответствия закона, то мне сказали, раз вы не член этой организации, мы опекаться вам помогать не будем. Но это получается деньги. Хочу заметить следующее, что в соответствии с законом Украины про реабилитацию жертв политических репрессий на Украине, моя мама получает, а это эти факты вызваны государством, и она получает в виде денежной доплаты пенсии в соответствии с этим законом доплату. Раз. Второе.
Ее статус жертв нацистских преследований затверждены теж законом в виде того, что вторую доплату пенсии она получает в соответствии на основании закона про жертв нацистских преследований. Это два. Третью доплату она получает как участник войны, тире жертв нацистских преследований. Это три. То есть вы же не пригласили, как вы сказали, придет госпожа Сиделин. Когда достигаем, она руку протяни, она придет. Тем более мэр же сидит. Как же она не придет? Мэр дошел до того, что Виськорада надала Сиделин рассмотреть на себя жалобу. Ну как бы тому, чьи идеи оскаживаются, тому и надали. Ну это какой-то бред. То есть вы на сегодняшний день были последней надеждой. И 13-10 я был здесь. Вот на таком же точно врезном я выступил. Никак Рада не отреагировала. Я обратился еще раз письменно к вам, изложил какие-то факты, может быть, несколько сумбурно, потому что нужно принимать и в том числе в суде. В результате этого ни Фурман, ни Сидельник не появились здесь. Тот человек, который, надо отдать ей должное, она молодец, этим занимается, получается, Андорин Коля Николаевна, которая, кстати, не подтвердила, что вы обещали, но вы ее не пригласили. И когда она узнала, что сегодня, это мне никто даже не звонил, не предупредил. И она бы не позволила сегодня давать вам ту информацию в том виде, в которой вы ее дали. Это неправильно. Я это не буду комментировать, это ее право, поэтому это она захочет вам ответить, она ответит. Следующее хочу сказать, что как такового рассмотрения жалобы нет сегодня. Да? Это опять повторяется информирование. То есть вы нарушили мои права, вы жалобу в соответствии с процедурой закона про звернение громадян, вы ее не рассмотрели. Хорошо, что вы обратили внимание, там, старая запятая, я не возражаю. Но речь идет о чем теперь по сути, я вам скажу, не надо. Я слушал тут ваши, извините, возражения, я скажу по-мужски слово «умничал». Я не хочу этого. Я хочу узнать, на сегодняшний день, послушайте меня внимательно. Значит, вы не разбираетесь в этом, потому что никто не разобрался, а Совет ветеранов сегодня не совсем не о том. Во время войны были малолетние, были несовершеннолетние и были взрослые узники фашизма, тюрьмы сидели и прочее, прочее. Соответственно, те деньги, которые получались, они получались соответственно. Малолетний получал на сегодняшний день, кто дожил по счастливо столько, несовершеннолетний столько, взрослый столько. Так вот, почему обратился стал вопрос? Потому что, я за свою скажу, потому что моя матушка была узнана в несовершеннолетнем возрасте. И на сегодняшний день, в соответствии с законом про жертвы нацистских преследований, пунктом 6.1, она имеет право получать 75% погашения по коммунальным услугам. Вот это меня и сподвинуло. То есть из общения, переписки, я узнал о том, что Соколов Рори сподвинул возрастной ценз. Я объясняю, да, было 16 лет. Потому что три человека, я прошу прощения, давайте, мы тогда убежали, я же туда говорил, давайте мне еще 2 минуты послушайте, я закончу. Значит, три президента фонда привилегии и согласия, которые выдавали всем этим людям деньги, они сбежали с огромными суммами. Этих людей поймали там, куда мы все стремились. Но деньги не вернули. Этих людей посадили, деньги не вернули. Было принят закон о том, что 16 лет, несовершеннолетние 16 лет. Потом, когда деньги были выданы, ну я так думаю, может я ошибаюсь, конечно, бросаю деньги на кого-то, но это мое личное мнение. Теперь стала цифра опять 18. Понятно, что и людям стало уже по 90, и 90, кому-то 80, кому-то 85. Но на сегодняшний день у них есть это право, как несовершеннолетний, получить, сколько бы она ни прожила, как бы это ни было, но она имеет на это право. И решать ее своим негражданам, сидельникам, которые не исполнила, она не имеет на это право. Это однозначно. Она должна была взять, как вот сидели у Юрьевича в кабинете, тогда была комиссия, он соврать не даст. Я знаю, что когда хотела Сидельник у нас в Чернобыльском забрать в 2015 году, нас ничего, нас нашли все. Вы помните эти горячие дебаты у вас в кабинете? Как это так, на основании чего у нас забирают годы? Никто ничего не возмутился. Где была Рада ваша, Моисеенко? Нигде, непонятно где. Но может вы занимались мирным вопросом по чердакам, я и на следующий день. Ситуация очень жесткая, что те люди, которые имели право, они этого права из-за действий прежде всего сидели, решены. И на сегодняшний день, разобравшись на вопросе лично в своем, досконально я знаю о том, что на сегодняшний день я не могу получить это удостоверение, чтобы матушка не 50% получила, а 75%.
Еще вопрос один с этим связанный. То есть государство на сегодняшний день, как бы подытоживает, да, конкретику даем. Государство данный факт в отношении моей матушки, оно установило еще 20 лет назад, 20-тысячная матушка. Поменяло оно потом этот ценз, имеется в виду, возрастной ценз несовершеннолетия. На сегодняшний день сидельник, когда я начал обращаться с ней, просто с ее отделом, узнавать эту ситуацию, как правильно поступать, чтобы уже сделать как-то правильное движение, она написала пластырь. Ну, как бы давать достоверную информацию. Я за эти слова отвечаю, то есть как бы они некорректные немножко, грубые, но тем не менее. На что потом не дала ответа. Потому что когда я не попросил подтверждения данных документов, она ответа взагалі не дала. Это было предметом рассмотрения в суде. И суд утвердил, что это действие управления государством противоправное. То есть она ей дал запрос в соответствии с законом, да, она вообще не дала ответа. О чем здесь идет речь? Что несмотря на это на все, в той текстовке, которую она захотела, чтобы получить негативный ответ, вот как сейчас, как все представлено, что мне нужны эти деньги, да, мне еще 5 секунд, ждем, значит, там было написано письмо на департамент соцзапы, я закончил, подалец его. Если вы не хотите сами разбираться, я вам подскажу как. И это было написано в Министерство социальной политики. Министерство социальной политики прислало ответ. И это письмо находится под судном у госпожи Сидели. Там написано о том, что вот там, с урахованием того, что вы наговорили и сидели в Дубровске, это начальник департамента, там написано, да, действительно, Круженко мает статус на жертв российских преследований. То есть, другими словами, вот это разъяснение Министерства социальной политики говорит о том, что Сидели, Катерина Александровна должна обшивить ПВД для того, чтобы этот закон 17. Все, значит, я вам еще раз прочитаю тогда пункты, которые вам для вас. Знаете, лучше была доказана. Значит, я хочу вам лучше поставить положено. Вы на сегодняшний день, секундочку, меня попросили сказать сюда, вашу голову. Я информацию дал. Ваше право рассмотреть или не рассматривать. Вы в данном случае все равно никакого решения принимать не будете. Все совершенно верно. Поэтому я благодарю управление за то, что оно специально всунуло в это опять в Ризны, несмотря на то, что оно было 13-го-10-го, вы незаконно опять сделали Ризны, и получается мы не будем. Я благодарю вас за внимание, извините, что вы меня послушали, решение за вами. А то, что я написал сегодня, я хотел бы это узнать в соответствии с процедурой закона образования громадян. Имею на это право. Поэтому, пожалуйста, ваше решение, пожалуйста. Не, вы все это ваши проблемы. Ви обязаны, ви не праві, ви обязаны. Та ви не можете не перебивати, ви обязаны реагувати. Ігор Юрійович, спасибо. Спасибо, Ігор Юрійович. Я выдержу, нічого страшного. Хай це буде звернення, скарги, як би там не звучало, чи заяви. Хай назвемо це звернення, було це на саме правильне. Звернення. Звернення про що? Ми повинні, ну, я не можу наказати там сиденьки чи хто-то поїхати. Ви інформацію вислухали? Я зрозумів, він добивається права, законного права, чоловік добивається законного права на те, яке має його мати, А ви ні при чому. А ви ж боку живете, ви ж ні при чому. Ви ж не знаєте своїх обов'язків. Да. Ви судове рішення не поняли за надання публічної інформації, але не за виконання цього. Ви плохо слухаєте, розумієте? Та ні, ви плохо слухаєте. А я ще вас не... Що ви плохо слухаєте? Я ж не виноват, що ви не розумієте. Тому я не бачу, я не знаю. Давайте ну, що підтримувати, ви ще підтримувати на дане питання. А як ви можете підтримувати? Просто давайте сформулюємо. Як ви можете підтримувати? Що саме? Якщо це згідно чинного законодавства, то є для цього процедура надання статусу жертв репресій. І все, до 75% платить за Карпат.
чи там комунальні послуги. Якщо вона зараз користується частиною. Якщо тут були названі посадові особи при виборчому комітеті міської ради, Ігорович, можливо, ви поясните способу боку, так сказати, ні. Совет ветеранов, потому что в данном случае Совет ветеранов несколько не понимает вопрос. То, что ваше эмоциональное чувство к Совету ветеранов, это одно. Я хочу сказать другое, что есть певные обовязки посадовой особы Виконавчого комитета. И госпожа Сидельник, она должна была вчинить певные дії по выполнению того закону. То я вам кажу, что жодної дії не вчинено. А если бы она то вчинила, то не стало бы то питання напротязі стільки років, щоб ті люди не мали. А тепер, коли вони не ходять і не їздять, то тепер виходить, а зачем это надо? Да там буде ще, секунду, там говорят, там буде ще менше. А на основании чего человек говорит, ще менше? Какая статья закона в том, чтобы быть? Человек не знает, а говорит, а мы слушаемся себе. Поэтому извините, я в таком контексте тоже. Вот я говорю слова, я повторяю слова, что будет еще меньше. В записи оно есть, да? А вот так сказано. Я сижу рядом, она говорила больше. Просто я не стала перебивать Татьяну Григорьевну из-за того, что уже просто было. Ну потому что рассмотрения нету, есть просто поговорить. Просто вот давайте, не хватает. Давайте уважаем. Не, вы уважаете, только не хватает рассмотрения, да? Игорь Александрович, можно вопрос? Татьяна. Вы через разведение коммунизма. Так уже два раза, вы понимаете, что на сегодняшний день, вы ними, то, что вы первый раз, это пятый вопрос. Громадская рада, вы послушайте внимательно, статья 8 закона определяет, вы не имеете права рассматривать одно и то же и слушать одно и то же два раза. Но я пришел потом, не секундочку, правильно, в Ризном 13-10, что было? Поговорить пришли тогда или как? То, что половина поубежали тогда с вашей рады, это дело той половины, которая убежала. Блин, можно задать вам одно простое питание. Что вы сами вы хотели від громадської ради як рішення? От ми зараз тут вже обговорюємо по суті це питання. Мені дуже жаль, що ви не слышите, а ми я вас чую, але на сьогоднішній день ви сюди послухайте. Ви розговорюєте, ви по просу і що 3 часа даєте такого текста. Я говорю ще раз, що на сьогоднішній день должностні лица, кому положено, сидіти, обязано просто. А товарищ Фурманов, который здесь начальником, да, он обязан не только обеспечивать выполнение и застосование правильного закона на всей территории выполнявшего комитета, а еще информировать местного голову. То я вам скажу, что нигде, вот там в суде, когда он приходит, он стоит краснеет, уши бледнеют или наоборот. Но он не может сказать, где он проинформировал и где он... Все, поэтому я вас спросил, я когда вам обратился, то есть вы у меня... получились на сегодняшний день как истинно в последнюю инстанцию. В каком плане? Потому что Миська Рада полностью это дело завалила. Мало того, она передала тому, кто нарушил эти дела. Вы должны были, как я хотел вас попросить, чтобы вы проверили эти факты. И если эти факты действительно есть нарушения, ну тогда довести до выполнявшего комитета его головы вот эти темы. На сегодняшний день никакого факта вы не проверили, потому что здесь этой дамы нету, законодательного разговора нету. Все, спасибо, все, меня даже нет. Игорь Александрович, да. А что вам мешает привезти маму на такой статус? Что вам мешает? Куда привезти? Куда привезти? Ну, на 75%, чтобы она была жертвою политических репрессий. А она и есть, так, есть. Так, а что? Да потому что Игорь Юрьевич не дает этого удостоверения. Мало того.
що ми не знаємо, чи виконувати рішення суду, у нас виникає певні труднощі, як виконувати закон про доступ до публічної інформації. Та чи є можливість надання Порошенку точної, повної та достовірної інформації? От цей документ можу зачитати, просто у вас у створенні немає. Тому я вичитую, коли починаєш для того, щоб куди-то прийти, я должен спросити, куди мені прийти, постучати, щоб я не бігав, як я відповідаю на вопрос. Поэтому я задал вопрос устно, не прошел. Я задал письменно раз, нет ответа. Второй раз нету. Третий раз я пришел уже сам сюда. И бывший начальник орготдела, которому в соответствии с положением этого вменено в обязанность, отвечает, она говорит, у нас такой посадовой особенности нет, понимаете? Ну, кому мне идти? Я пошел в суд, то до сегодняшнего дня решение суда не исполнено. И получается, я здесь должен с вами, у меня нет к вам претензий, но я надеюсь, у вас кому-то... 17 числа цього місяця, два назад, надана письмова відповідь на це рішення суду. На що мені треба відповідь? Зачитайте її, будь ласка. А о чому тоді ви тут говорите? Ну, сьогодні... Ні, секундочку. Якщо ви о чому-то говорите, я, если говорю, я принес документы. Я понимаю, что вы рассматривать не хотите. Я вижу по одной части вашей громадской рады. Поэтому о чем вы здесь говорите? Просто поговорить, я уже один раз у вас был. Если это все, на что способна рада, я выбачаюсь. Проблем нету. Успеха вам в вашем труде. Все, коллеги, у меня пропозиция. Шановный, не расходитесь, пожалуйста. Ну, все-таки питание принято. Питание не в том, по-разному оно разглядается. Вы не правильно. Питання в скарі якраз різного розглядається ці звернення. Я так розумію, я не був на минулому засіданні, це моя справа. Але я почув там і питання виникло тут, між як людина надається, між від посадових осіб певної інформації, певних дій, які вони повинні були зробити відповідно до чинного законодавства. Як він вважає, як він веде це суд. Я так сказав. Неправильно. Ні, так. Ви мене поправте. Я вважаю, немножко не туди. Хорошо, може не туди. Ну пусть. Дивіться, я просто... Так, причому ви неправильно ви посадовики. Якщо, ну, тут називаються такі посадові особи, там, при виконавчому комітеті міської ради. Якщо ми, можливо, можемо це питання винести на громадську раду, послухати другий бік, другу сторону цього питання. Розумієте, рішення... Ви, напевно, мабуть, чекаєте якось рішення. Я вас розумію. Ні, я знаю, що я в різному, я знаю, що рішення не буде. Та подождіть, буде рішення. Воно може бути так чи інакше. Хоч різному. От якраз я про рішення зараз, про рішення прийшов. Така пропозиція. Ми можемо зараз прийняти рішення про те, що на наступні засідання громадської ради, яке там буде по плану, чи не по плану, чи коли воно там буде, громадська рада. 10 днів. Запросити певних посадових осіб, які відповідальні за чи опікуються цими питаннями, послухати ну, другу сторону, це одна сторона, там, другу сторону послухати. Як воно відбувається? Мені достеменно невідомо, що там саме, як воно повинно відбуватися. Я не розуміюся на цих питаннях, не знаю, в мене твої профілі. Але хотілося б знати, що є таке питання, чому воно на певних, да, не вирішується на певних своєчасно. І все. Ми заслухаємо, а тоді вже будемо приймати якісь рішення. Рекомендаційний характер, розумієте? Сидіть, Владимир, звернулися. Сендальф Чоловік. Значить, ми розмовляли з Екатериною Александровною. Вона говорить, що таких людей 17 чоловік, коли прийшов закон о том, що поміняти статус, можна поміняти статус з учасника війни на жертву, то, значит, там льготы оказываются меньше, чем, допустим, они за участника войны. Люди, люди должны сами говорить, их всех отзвонили, поставили в известность. Это вранье. Никто из участников... Кто это? Я не к ней это веду, ее обманула сидельник, нет вопросов. Не пришло, мне зачем? Человека обманули. Нет проблем. Это бред какой-то вообще, кто со сиденьями. Давай. И тогда, пожалуйста, вы меняете статус такой на статус такой. Пожалуйста. Я вас спрошу. Я так понял, что статус не меняется. Просто статус... Статус не меняется. Добавляется. Да вы неправильно говорите. Ну-ка.
кажуть, я маю ні, я розумію, неправильно. Тут ж навіть дуже казали, я зрозумів, що ти йдеш. Була певна там категорія людей, які підпадали під цю там закон, там, там вже і вікова категорія називалася людиця. Трішки неправильно це, ми полюбимо різноматерію. Люди завжди самі, самі, самі. Тому, а ніхто нічого не довжує, що ви так говорите. Давайте все. Я хочу один вопрос вам сказать, сейчас. Ремарку одну, одну ремарку. Там встаем 30 дней, с 30.11 30 дней. Дается на розгляд скарги. Кому дается? А? Всем законам Украины дается всем. Я просто вам ремарку сказал, что вы хотите... Вы, конечно, не граждане Украины, я понимаю. Вы же почитаете, кому закон этот идет, ради бога. Я снимаю свою пропозицию. Та ради Бога, знімайте хоч все остальне. Які побратіми? Я знімаю свою пропозицію. Я зараз можу розстроїтися від цього. Я хочу трошки уточнити. Ви повинні були це одразу зробити, а не давати. Я не послухаю. Другу сторону надає, якщо так треба чоловіку. Другу сторону треба було надати. Як ми можемо? Є люди, які завжди... Совершенно вірно. Совершенно вірно. Согласен. Всі повинні послухати були. Совершенно вірно. Абсолютно согласен. Так это нужно было организовать самой главе громадской организации. Громадская организация. Так что ж непонятно, что там есть вопросы. Что надо все стороны послушать. Вопросы серьезные, какие надо. Суд. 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 Решение суда. Решение суда. Решение суда не по тому вопросу, о чем мы говорим. Да что ж не по тому вопросу? Вы ссылки даете на решение суда? Суда еще сейчас... Вы же или послушайте, о чем суд говорит, или тогда не говорит. Я послушала, я не только слушала, я читала материалы. Ну вы же призному, опять призному, понимаете, Татьяна Ивановна, мы опять призному, поэтому... Я вас это видела, но это решали мы на... Ради Бога, это вы как вы выигрываете громадской радой, вы определяете ее работу. Значит, так як сьогодні називаються вони, у зв'язку з зверненням громадянина пропоную, ну, нам треба отримати письмову відповідь цих служб, так я розумію. Тут у наших скаргах згадуються посадові особи, Сидельник і Фурманов, начальник юрвідділу і начальник управління. Тому я пропоную, завтра ж ми ці відправимо копію цих скарг їм, щоб вони надали письмові відповіді по суті даного питання. Тому що ми, так як ви пропонуєте, провести розслідування, ми не наділені цими повноваженнями. Ми не являємося громадським об'єднанням або громадською організацією, там зовсім другий статус. Ми являємося колегіально дорадчим органом при виконавчому комітеті міської ради. І все. У нас немає повноважень тих, не прописані. Ми не маємо права розглядувати, розслідування тим паче проводити. Да. І ще... А хто попросив розслідування проводити? Я прошу просити. Я вже членів громадської ради кажу. Розслідування хто попросив? Засідані правління, були там іще деякі питання, ми хотіли розглянути, ми їх розбили на два блока. Один те, що сьогодні ми розглянули господарське, ну так би сказати, діяльність міста, і другий блок гуманітарний. У нас там дуже цікаві два питання є, це освітня реформа і в медицині реформа. Ну я думаю, що два ці питання ми навряд ли чим встигнемо розглянути. Я пропоную реформу в освіту, освітню реформу поставити в порядок денний. А і друге питання – запросити цих осіб, які є у цьому зверненні, скарзі. Давайте термін, давайте, коли я через тиждень, давайте ми зберемося, якщо на це буде. Ну мені так, завтра я піднесу їм сама ці кордонці. Надати нам інформацію, тому що тут, ну, якби серйозні кинуті звинувачення, хай
связан.